проводились язичницькі обряди, зафіксовані на 18 столітті. І ось це поховання Микола Степанович пов'язує з тими полосами, але так само питання там дискусійні. Шаленці походять дискусію. Ну, будемо дискусійно казати дискусійно. Єврейське поховання пізніше Кам'я проводив Роман Борис в 2005-му. Він також засвідчив тут наявність культурного шару княжої доби 12-13 століття і подарище 17 століття, що тут я показано на попередньому слайді, яке місце поховання накрите кам'яними плітами з християнської символіки і кам'яними хрестами, які більш, ну, так званого козацького типу, які більш характерні для православного поховання, а пліти для католиців. І тут якраз будуть документи про існування церкви. Вона була наверху того каменя, ці біля того каменя, ну, наразі поки не відомо. Да. Але основною метою наших досліджень було дослідження внутрішнього дворку монастиря. Монастир знаходиться на високій горі, яка в місцевому насельництві мала назву гора Рожаниця, що, ймовірно, також було пов'язано з якими поганськими культами. Натурально, что католические европейцы переименовали эту гору в Рожанцову и просто бесполитическое. На самой верхівці гори розташований монастирський комплекс, який досить потужний. Він складається з остила, монастирських келій, внутрішньої оборонної стіни і також зовнішніх бастіонів більш пізнього часу, як і деякі шевелиться. Історія цієї споруди дуже дивна. В так званих зниклих хроніках ордену домініканців, а монастир відносився до ордену домініканців, існує легенда про заснування монастиря в 13 столітті під час ранніх місій в землях Київської Русі. Однак ця легенда не знаходить ніяких підтверджень. Може, знаєте? Перша згадка про монастир датується 1464 роком, коли перший відомий власник містечка під Камінь, Петро Цифровський, сюди запросив реченців монастиря, реченців ордену, і на горі Рожаниця був розташований спочатку замок. Він був ось десь у цій частині, тут саме така висока скеля. І замок був дерев'яний, як і перший монастир, перший ось. Він був спалений під час татарських навійних в 1519 році, але монастир не переривав своє існування, просто розквіт монастиря наступний етап відноситься до часу, коли власниками села були родини церквів, і наприкінці 16-го, початку 17 століття вони закладують вже основу кам'яного монастиря, і впродовж 17 століття продовжується будівництво монастиря, завдяки значним пожертвам з боку відомих родин польських магнатів, Вишнєвських, Калиновських, Собєських і, зокрема, самого Яна III. Сучасного вигляду монастирський комплекс набуває на початку 17 століття, будується у сцені з металовими вежами. В'їзна брама, містить надпис з дати побудови її 1704 рік. В середині 18 століття починається будівництво фортечних бастіонів. Навколо монастиря декілька з них дуже добре збереглися. Ці бастіони будувалися на основі плану далі. Прикладний план. І ось цей план
не выявлено, тут так само. Ну і далі на те, що ми знайшли, що з цим робити, розкажемо Віталіна Олександра Слава. Доброго дня, панство. Я продовжу доповідь, на допоміжно закінчила моя колега. Ще раз, це були рятівні дослідження, в першу чергу, і вони відбувалися в два етапи. Першими були розробки, які ми виконували на замовлення проєктантів. Точніше, ініціатором був департамент архітектури Львівської держадміністрації, який був просто зацікавлений, що воно було в законодавчому полі виконано. Ми вийшло так, що ми вже працювали на етапі початку земляних робіт. Тому в західній частині внутрішнього двору ми, по суті, вже робили спостереження за пробними траншеями в присутності тракторів. Скажімо, дуже акуратно там пройшлися. Виявилося, що західна частина дворика найменше, мовити, заповнена якимось матеріалом. Там скельна порода, яка становить материкову основу на території, скажімо, цієї гори, виступала і відступала майже 20 см від деревного шару, іноді десь може бути до метра заглиблювалося. Тому там не було потужного нашарування, причому більшу частину, що там лежало зверху, складало будівельне сміття від декількох етапів реконструкції монастиря. Натомість у східній частині ми вже пропрацювали дуже акуратно, оскільки там дійсно, починаючи від Коринської колони, починаючи від приблизно з тієї точки, вже пішли поховання, в першу чергу поховання під надгробками, під надгробними плитами. Регулярне поховання. Оця от ділянка нам була дійсно підтверджена, що це є центральна частина самого кладовища, в якому було знайдено найбільш давнє поховання з, скажімо, і найбільш давнім супровідним матеріалом. І воно простежувалося, просто порахувало, і по тому, як воно знаходилося, по глибині залягання матеріалів в тому місці. Кажуть, що 4-7 скоріше були закладені для того, щоб підтвердити, що кладовище не виходило за межі цих стін. Воно дійсно якось купувалося більше ближче до, скажімо, до костелу. Це костел Небовзаття Святої Матері Божої. Значить, добре, можна продовжити. Отже, що перший, який якраз був складений біля стіни костелу, зразу нам показав, скажімо, приклад того функціонуючого кладовища, тобто коли одне поховання садилося на інше, руйнуючи попереднє. Верхній шар, по суті, це були кістки в розстріляному вигляді. Ми вперше інтерпретували як поховання в один, але, скоріше всього, це є викиди з попередніх поховань, які були просто на самій поверхні зверху. Крім того, ще у підніжжі костелу проводилися роботи по водовідведенню. Там рівень був понижений і, відповідно, трошки вже було задіяті ці поховання на момент того, коли ми почали роботи. Далі нижче почалися регулярні поховання, тобто наступний шар. Далі оці поховання лежало, по суті, тут видно, що одне лягало на друге. Тобто, наприклад, оце поховання 24 нам вдалося постежити, що навколо нього читалося дерев'яне від труни, цвяхи оббиті труни. Пізніше над ним пішло поховання 13, це жінка з немовлям в руках. Щоправда, не певний, що то немовля. Тут є ще один нюанс. На кладовищі нам було знайдено досить багато дитячих поховань, і в нас є підозра, що вони є найпізніші в цьому місці, оскільки в Пеканівському монастирі, де десь пізній період з 18 століття почав, скажімо так,